Вітаю! В ефірі новини на телеканалі UA Одеса. У студії Юлія Цух. Про події у місті та області ви дізнаєтесь від наших кореспондентів. Судове засідання у справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною відбудеться сьогодні у Малиновському районному суді Одеси. Минулі засідання мали відбутися протягом квітня, але 4 рази їх переносили у зв'язку із тим, що щодо зали суду не з'являлися прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури Валентин Мусіяка та Максим Кравченко. 22 квітня суддя у справі Сергій Черевко повідомив, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький звернувся до суду у письмовій формі з проханням відкласти засідання, адже прокурорам необхідно більше часу для підготовки матеріалів зі зміни обвинувачення. Також Назар Холодницький повідомив, спеціалізована антикорупційна прокуратура змінює обвинувальний акт Геннадію Труханову. Нова справа містить 400 сторінок. Для того, щоб затвердити чи не затвердити цю зміну обвинувачення, мені треба час. Який необхідно, знаєте, об'єктивний час на ознайомлення з тим важливим документом, плюс аудіозаписами. І жодні спроби суду на тиск на прокурора будуть сприйматися, звичайно, як тиск. І що зі сторони закладу, що зі сторони суду. І буде також з нашої сторони адекватна реакція. Тому не треба нам погрожувати і звинувачити в зривах засідань. Ніхто нічого не зриває. Згодом колегія суддів Малиновського районного суду Одеси, яка розглядає справу, звернулася до Вищої ради правосуддя та генпрокурора Юрія Луценка. У посланні на офіційному бланку судді попрохали оперативно відреагувати на неправомірні, на їхню думку, дії голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького і його підлеглих. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлі, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. Підсудними по справі проходять мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман, ряд чиновників міської ради та інші особи, причетні до купівлі будівель колишнього заводу «Краян». Вальси, польки, полонези, контрданси, бранлі і кадриль. Так в Одесі щосереди проходять майстер-класи зі стародавніх танців. Кожен охочий може прийти до Стамбульського парку та навчитися новому. Захід проводить студія стародавнього танцю «Між світця». Про те, як проходять ці майстер-класи, далі у сюжеті. Ми лівим плечом йдемо в центр. Скользящий, хлоп. І центр, справа. Так на алеях Стамбульського парку тривають майстер-класи зі стародавнього танцю, на яких одесити та гості міста можуть познайомитися з танцями різних історичних епох і народів та вивчити їх для себе. Враженнями від майстер-класу поділилися його учасники. Дуже було емоційно, насичено, неочікувано. Йшли, мабуть, навіть не знали, що буде. Просто побачили, що саме буде, будуть танці. Прийшли дуже задоволені. Чи будете далі брати участь? Ми давно хотіли, в принципі, навчитися потанцювати, тому що як-то ніколи цим особо не займалися. І от вирішили себе пробувати. Нам подобається. Нравится, весело, так здорово. І сюди по посту Фейсбуку. Мене дівчинка пригласила, через друзів теж узнала. И вот мы здесь. Обязательно приглашаю, море впечатлений, положительных эмоций. Даже люди приходят уставшие после работы, а потом ощущение отдыха. Андрій Волков – організатор заходу. За його словами, немає плану, коли і який танець вивчати, адже на майстер-клас приходять люди, які знають про нього, а також долучаються перехожі та гості міста. Танці підбираються під кількість. Наприклад, якщо більше іменно составних пар, наприклад, парень-дівушка, тоді можна більше якихось парних танців, там, тих самих вальсів, або полік, або щось ще дати. А якщо, більше, наприклад, дівчинок подавляється кількість, тоді є, наприклад, танці, де одна дама і два кавалера танцюють. Майстер-класи зі стародавнього танцю триватимуть на алеях Стамбульського парку до кінця серпня. Вхід вільний. Юлія Лобурак, Олена Халілова, Сергій Коняхін, UA Одеса.
Веслувальники Одеської області завоювали 10 медалей на чемпіонаті України серед молоді та юніорів, який відбувся у Дніпрі. 7 нагород в активі спортсменів Южненського ФСК «Хімік». Першу та єдину золоту медаль для веслувальників Одеського регіону на цих змаганнях завоював дует Южненського ФСК «Хімік» Микола Очкур, Юрій Галкін. Срібло в скарбничку Одещини поклав у цей день ще один южненський каноїст Євген Славінський, який фінішував третім на дистанції 500 метрів. Таким чином веслувальники завоювали 2 золоті, 1 срібну та 7 бронзових нагород. Головний підсумок – Микола Очкур та Юрій Галкін відібралися на молодіжний чемпіонат Європи. І про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується помірна хмарність без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 23-25 градусів. По Одеській області 23-28 градусів вище нуля. Температура морської води 19-20 градусів. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день у районі 70%. Схід сонця о 5:13, захід о 20:34. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. І я передаю слово моїй колезі з редакції «Ранок» Тетяні.